Приєднатися до інтернет-флешмобу та виграти цінні нагороди. В обласному національному олімпійському комітеті запрошують усіх охочих одеситів узяти участь у спортивному челенджі, який розпочали наші олімпійські чемпіони, призери чемпіонатів світу та Європи з різних видів спорту, володарі та кандидати на олімпійські ліцензії. Для цього у соцмережі потрібно розмістити короткий ролик, де ви тренуєтесь вдома та робите як мінімум дві вправи. Відео потрібно залити в Instagram чи Facebook, поставити хештег «Тренуйся вдома» і відмітити обласний НОК. Також необхідно вказати власне ім'я, прізвище та вік. По закінченні карантину за допомогою генератора випадкових чисел визначить трійку учасників, які отримують нагороди, а найактивніший – той, хто опублікує більше всіх роліків, отримає спеціальний приз. Раніше у челенджі вже взяли участь відомі одеські спортсмени та тренери. Висловальник Юрій Чебан, каратистки Аніта Серьогіна та Анжеліка Терлюга, а також регбістка Ольга Суркова та стрілець Анна Іліна.